Ветерани геріатричного пансіонату співають про кохання. До концерту у військовому госпіталі, де лікують сьогодні бійців з АТО, вони ретельно підготувалися. У програмі жарти, пісні у виконанні хору і чоловічого гурту «Подільські явори». Солдатам, які сьогодні захищають кордони рідної держави і виборюють її суверенітет, потрібна не лише моральна підтримка, вважають ветерани війни та праці, а тому нещодавно зібрали гроші і придбали для учасників бойових дій на сході України 30 пар теплих валянків. Цього разу у госпіталь завітали і студенти Хмельницького торговельно-економічного коледжу. Вони привезли подарунки для поранених бійців – листівки, блокноти і випічку. Це для мене дуже важко говорити про АТО. Я вдома стараюся якось взагалі не дивитися новини, бо у мене навіть цей концерт, я сиджу, я весь концерт плачу, і це дуже великий внесок наших солдат, наших хлопців для нас, і це дуже велика їм дяка, велика їм шана і повага для них. Я вважаю, що це подвиг, це вони від себе вирішили вирішили вкласти в це свої сили і вирішили допомогти нашій Україні стати незалежною вільною країною. Я рахую, що це подвиг, це великий подвиг. Захисникам батьківщини побажали якнайшвидшого одужання і подякували за сміливість, мужність і героїзм. Цього разу бійців привітав і подільський поет-пісняр Микола Дорожко. Пісню «Миру» у його виконанні присутні слухали, затамувавши подих. У дружбі єдиній народів сила, а воля народу – це мир на землі. Візьмемось за руки, прошу вас, друзі, хай пісня наша над землею летить. Ми хочемо миру, ми хочемо щастя. Хай сяє всім ясного неба блакить. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.